В день Юпітера, планети великого щастя, мої найкращі вітання. Сьогодні у нас день не дуже сприятливий. Тобто, що б ми сьогодні не зробили, все, кажуть, ніби погрузне в трясину, в болото. Тобто, день жаби. Значить, ніяких сьогодні фінансових угод. Не підписуємо ніяких паперів. Найкраще заняття сьогодні – це прибирання в домі, на нашому робочому місці. Тобто, готуємося до новорічних різдвяних свят. Сьогодні наш захисник, наш оберіг – це жадеїд. Жадеїд – це нерковий камінь або імперіал. І сьогодні дуже добре попити будь-яку рідину, чай чи просто водичку із жасміном. І сьогодні ще родзинка дня – це плітки. Хочеться попліткувати про своїх колег, про наших політиків і так далі. І сьогодні будьте дуже обережні з покупками. Краще сьогодні не йти за покупками, перенести це на завтра, якщо ви ще не придбали подаруночки під новорічну ялиночку. Тому що сьогодні ви можете даремно гроші витратити, подаруночки ваші не сподобаються, а ще гірше можуть вкрасти ваш гаманець. Так що слідкуйте за вашим гаманцем. Сьогодні місяць продовжує свій рух по знаку Скорпіона. Той самий велетенський Скорпіон, який вжалив Оріона. І якого так злякалась колісниця Фаетона, наблизилась до землі. Вона загрожувала землі, тому земля Гея попросила свого онука Зевса, щоб він колісницю відвів від неї. І Зевс пустив блискавку Фаетона. Фаетон розпався, так утворився рій астероїдів, які так часто падають на землю. Сьогодні у нас пророка Даниїла. І якщо з'явиться іней на деревах, то на святки буде тепло. І на пророка Даниїла завжди сняться віщі сни. Так що може вам приснитись вирішення проблеми або дівчатам, молодичкам, майбутній жених. Також ми згадуємо, що в цей день 30 грудня 1699 року Петро І видав указ про перенесення святкування Нового року з 1 вересня на 1 січня. І ми теж будемо готуватись до святкування Нового року 1 січня. І в цьому нам посприяє нехай розташування небесних світил.